Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9 каналі. З вами зимовий синоптикець з прогнозом погоди на вихідні суботу і неділю. 5 і 6 грудня. До речі, ви ж знаєте, що карантин вихідного дня скасували? Це означає, що після прогулянки можна посидіти в нашій улюбленій кав'ярні. Але коронавірус ми ще не подолали, тож будьмо обережні. Субота у Дніпрі хмарна з проясненнями, але без опадів. А от неділя морозна і яскраво-сонячна. Для прогулянок те, що треба. Температура повітря в суботу від 0 до плюс 3, в неділю плюс 1, мінус 4. Атмосферний тиск продовжує триматися високих позначок, вологість до 80%. Із братів вітрів чергує Евер, так греки називали східний вітер. Він дозволить собі пориви до 11 метрів за секунду. Дивимось на південь від обласного центру, на правий берег Каховського водосховища. Там розташовані міста Нікополь і Марганець. Субота хмарна, неділя сонячна. Обидва дні поривчастий східний вітер, висока вологість до 90%. Температура повітря в суботу 0 плюс 2, в неділю плюс 2 мінус 3. За високою вологості відчувається як мінус 3, мінус 9, але сонечко так і виманює на свіже повітря. Не відмовляйте собі в прогулянках, але одягайтеся тепліше. Жовті води і Кривий Ріг. Опадів на вихідні не буде. Субота хмарна, майже без прояснень, а в неділю хмари підуть відпочивати. На варту заступає сонце. Температура повітря в суботу плюс 2, мінус 1. В неділю плюс 1, мінус 4. Відчувається набагато холодніше через активний вітер і вологість. Рухаємось у бік Західного Донбасу. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Опадів не буде і у вас. Більше тепла, але похмура субота і сонячна, але морозна неділя. Так лягла погодна карта. В суботу плюс 2, мінус 1, в неділю 0, мінус 4. Східний вітер оженеться до 11 метрів за секунду, а в ніч проти понеділка різко похолодніше. 5 грудня. День Прокопа. Цікаве заняття у давнину мали жінки. Вони збиралися компаніями та йшли до лісу шукати під снігом загадкову траву ефілію. Вона нібито мала дивовижну силу. Якщо випити її відвар, то горбатий чоловік спину розпрямить, а невисокий підросте. Згадки про цю траву зараз є тільки у старовинних книгах, але відома приказка тепер може звучати так – горбатого ефілія виправить. Тримайте гарну поставу, не хворійте, не сумуйте. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!